Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» маємо нагоду поспілкуватися з Олександром Сичем, головою Івано-Франківської обласної ради, та Олегом Тягнибоком, лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас на Прикарпатті, пане Олександре. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте розпочнемо все ж таки з міжнародної конференції, яка сьогодні відбувається в Івано-Франківську. Вона присвячена питанням націоналізму і історичному аспекті, і сучасному аспекті. Наскільки, на вашу думку, сьогодні широко представлені науковці і науковці, і практики, і загалом ваші враження цієї конференції? Ну, лише з твого дозволу я скажу про це. Насправді, це вже така серійна сьома конференція в рамках загальної, на нашу думку, актуальної теми «Ідеологія українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави». Перша така конференція у Івано-Франківську відбулася у 2006 році. Від того часу ми проводимо, тепер нагадую, вже сьому конференцію. І кожного ранку в рамках цієї загальної теми виставляємо якусь актуальну іншу тему. Скажімо, була у нас там напередодні Революції Гідності тема «Революція», «Європейська практика і український контекст». Була тема «Етнонаціональна політика», націоналізму в українській державі. Сьогодні у нас тема «Соціальна політика в теорії і практиці українського націоналізму. Історія і сьогодення». Перш за все, тема. Вважаємо її дуже актуальною. Чому актуальною? Тому що, без перебільшення, якщо в українській державі не буде побудована адекватна політика соціального захисту українців, то нам загрожує вимирання. Я сьогодні в доповіді це читав. Протягом років незалежності зникло 10 мільйонів громадян нашої держави. З 52 мільйонів у нас сьогодні є трохи більше 42 мільйонів. Це перше. Друге. Сьогодні науковці-демографи, прогнозуючи темпи зростання або ж зменшення кількості населення, говорять, що українців, точніше громадян України, до 2050 року при кращому сценарію розвитку подій може бути 36 мільйонів, при гіршому – 25. Якщо продовжити далі, то до кінця століття українці можуть зникнути. Якщо зникнуть українці, то зникне сам ефект існування українського націоналізму, який спрямований на захист української ідентичності, інтересів української нації. Не буде потреби захищати питання мови, культури, історії, церкви, традиції, бо зникне носій. Тому повторюю, без перебільшення, ця тема є архіважливою. І вона є важливою, зокрема, для політичних сил, які прагнуть бути при керівництві держави, які прагнуть прийти в парламент, бо треба знати, на яких наукових основах розробляти соціальну політику, яка б захищала саму фізичну субстанцію української нації від вимирання. В цій конференції в нас представлені науковці з 8 областей України. Це Київщина, Івано-Франківщина, Харківщина, Донеччина, Полтавщина, Чернігівщина там, і так далі, і так далі. Загалом 39 учасників, зокрема, у нас є представники з Білорусі, зокрема, хороший науковець Ніна Стужинська, яка за свої погляди позбавлена права на професію в нашій сусідній державі Білорусі. Представники з Польщі, з Німеччини, зокрема, з Українського вільного університету. Загалом, якщо говорити про серійність наших конференцій, то за всі 7 конференцій ми дали можливість майже 400 сотням науковців спілкуватися на ті теми, які їх цікавлять. Причому створимо для них абсолютно комфортні умови, того, що не може сьогодні робити держава, чи не хоче робити, тому що сьогодні практично вищі навчальні заклади або наукові інституції практично не відряджають науковців на конференції. Не платять відрядження, не платять добові. От вони не мають де публікувати свої праці, вони не мають можливості разом із своїми колегами поспілкуватися, поправлятися у відточуванні свого розуму, інтелекту тощо. Ми оплачуємо проїзд туди і назад, проживання, харчування, видання ось такого, збірничка, екскурсію до Карпат або до інших цікавих міст Прикарпаття, зокрема, цього разу ми наших науковців повеземо познайомитися із національним заповідником давньої Гали, щоб показати, яка це родзинка не тільки прикарпатської, а взагалі української історії. От така в нас сьогодні конференція відбувається. Для нас, практикуючих політиків, людей, які сповідують ідеологію українського соціального націоналізму, така конференція є не просто можливість поспілкуватися з хорошими, відомими, освіченими науковцями, але і отримати певні практичні матеріали для подальшої роботи. Тому що ця книжка для нас
політиків є дуже важливою, бо на основі тих напрацювань сучасних ідеологів українського націоналізму, сучасних науковців, які обґрунтовують переваги, власне, саме такого світогляду, які базуються на своїх працях на ідеології праотців українського націоналізму, які є, власне, і так само основними ідеологами нашої політичної сили, я маю на увазі і Міхновського, і Липо, і Донцова, і Стіборського, і Стецька, Бандеру. Тобто, фактично, це є обґрунтування наших поглядів. Причому не просто таке, знаєте, популістське обґрунтування, це є дуже серйозне наукове обґрунтування. І особливо в теперішній час, в сьогоднішній Україні, для того, щоб правильно відповідати на виклики сьогодення і для того, щоб успішно конкурувати з іншими політичними силами, які сповідують інші погляди і які Україну бачать по-другому, для нас дуже і дуже важливо, щоб наші переконання були науково обґрунтованими. Тому ми, «Свобода», багато уваги цьому приділяємо, і не просто приділяємо для участі в конференції, але й використовуючи ці матеріали для подальших наших, скажімо, тез. Ми минулого тижня завершили з'їзд партії, на якому була ухвалена остаточно нова редакція програми нашої політичної сили, і вона ухвалювалася якраз на основі, скажімо, таких матеріалів. А до кожного пункту нашої програми ми готуємо проект закону, який або зараз зареєстрований в парламенті, деякі закони вже навіть розглядалися, проекти закону. А деякі ще в перспективі будуть розглядатися, деякі ще напрацьовуємо. Знову ж таки, не просто ми собі це вигадали з повітря, а це є база, і ця база напрацьовується тут, в Івано-Франківську, на ідеологічних конференціях. Крім того, ми ще проводимо регулярно після Революції Гідності бандерівські читання. І от, до речі, сьогодні в Франківську була презентована фактично засновником бандерівських читань Юрієм Сиротюком одна з таких довідників, збірних статей останніх бандерівських читань. І от ми, як то кажуть, цеглинка за цеглинкою складаємо цей науковий доробок для безпосереднього використання його в практичній політиці. Сьогодні ми взагалі живемо в такий період, коли дуже сильно політичні сили і влада в Україні зловживають популізмом. Вони дуже часто намагаються представити якісь, ну скажімо, для людей прийнятливі речі, які легко сприймаються, а суть, звісно, що використовують в своїх власних інтересах, тобто обдурюють людей. Вони людям дають гарну обгортку, а середина не є те, що насправді потрібно для українців. Вони працюють не стратегічно. Вони не напрацьовують, скажімо, питання ролі, змісту, перспективи розвитку української нації в Україні. Вони не напрацьовують процеси державотворні, а вони, якби, ну, скажімо, реагують на якісь отакі окремі почуття людей заради тільки одного, щоб отримати необхідну кількість голосів. Підігравати настроєм задля збереження при владі. От щось приблизно таке. Тобто, дійсно, вони підіграють настроєм людей для того, щоб пізніше, чи на президентських виборах чи на парламентських виборах отримати необхідну кількість голосів. Ми ж, свободівці, діємо зовсім за іншими принципами. І це є дуже важливо. Ну, по-перше, ви знаєте, що наша політична сила існує 25 років, 26-й рік, чверть століття, і, власне, за весь цей період часу ми не цураємося, що ми сповідуємо ідеологію соціального націоналізму, яка була сформована, власне, виходячи з напрацювань ідеології українського націоналізму. Зокрема, в свій час «Свобода», скажімо, за свою базу ідеологічно брала працю Ярослава Стецька «Дві революції», де якраз він дуже чітко описав, що без соціальної революції не може бути національної революції. І питання соціальне, і питання національне, вони мають гармонійно розвиватися, тільки тоді нація може бути успішною. Якщо десь, скажімо, є якісь зловживання соціальним моментом і перебір національного, ну, може вийти провал. І навпаки, якщо соціальні питання, скажімо, там гіперболізувати, нехтуючи національними елементами, ну, то так само нічого з того не вийде. В нашому розумінні, в нашій уяві, українець має бути успішний, він має бути багатий, але, окрім того, звісно, що це є патріот своєї держави і своєї нації. Сьогодні ми прекрасно розуміємо, що це протистояння між політичними силами, воно вже починає набувати більш такого
такого ідеологічного характеру. І ми розуміємо, що завтрашня Україна – це буде або Україна, яка буде розвиватися за національними, націоналістичними принципами, які ми сповідуємо, чи це буде ліберальна псевдодержава з нав'язаними, непритаманними для українців чужими цінностями. Так, розшифруйте, що саме ви маєте на увазі під соціальними аспектами, скажімо, де ті межі, за які не можна заступати, саме соціальні політики? Ну, перш за все, ми говоримо про потребу захисту українців як нації базової, яка є титульної нації, яка є в українській державі. Ми говоримо про те, що держава зобов'язана захистити кожного українця, який не має можливості заробити на себе і на свою родину, наприклад, інваліда, молоду людину, старшу людину. Це є проблема держави. А якщо людина має голову на плечах, якщо має здорові руки, здорові ноги, то держава повинна не заважати їй, а створити всі необхідні умови для того, щоб ця людина могла забезпечити себе і забезпечити свою родину і, відповідно, як індивідуум розвиватися в великій українській родині і робити користь, сплачуючи податки, будучи правильними громадянинами своєї держави для нашої великої нації. Причому рівні умови для повноцінної самореалізації. Чи ти себе самореалізуєш, це вже твої проблеми. Але держава тобі умови створює. Ну, окрім тих людей, які держава зобов'язана захищати, про які казав Олег Ярославович. Так, можу привести на практичних, скажімо, прикладах, що ми, наприклад, маємо на увазі. От зараз Верховна Рада України з подачі теперішньої влади, яка є олігархічною, і це поза сумнівом, наприклад, хоче ухвалити нову редакцію Трудового кодексу. З одного боку, влада рекламує, що Трудовий кодекс потрібен, бо ми живемо ще чуть чи не за старим законом про працю ще, скажімо, за радянських часів, тому нам потрібен новий трудовий кодекс. Всі кажуть, так, потрібен трудовий кодекс новий. І тут влада починає виносити в парламент трудовий кодекс, коли ти починаєш в нього вчитуватися, розумієш, що він написаний не в інтересах трударів, не в інтересах тих, хто працює, навіть не в інтересах працедавця безпосереднього, наприклад, представника дрібного чи середнього бізнесу, а в інтересах олігарха, представника крупного капіталу. Тобто, в тому трудовому кодексі, ну, скажімо, там позбавляється право на, наприклад, 8-годинний робочий день трудівник. Наприклад, оцей олігарх-працедавець, він зможе контролювати кожен крок безпосередньої людини, ну, без навіть елементів захисту прав тої конкретної людини. Ну, і багато різних інших аспектів. Наприклад, обмежується право і діяльність профспілок, тобто громадських організацій, які би мали захистити безпосередньо кожного трударя. Я вже навіть говорю про те, що вони в цьому трудовому кодексі навіть не передбачають можливості працівникові, який трудиться на підприємстві чи на якомусь заводі, розраховувати на якийсь відсоток від власності оцього підприємства. Те, за що виступає Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тобто, фактично, трудовий кодекс написаний через призму бажання олігарха. Чому? Тому що Верховна Рада є олігархічною, вона відстоює інтереси олігархів, і звісно, що вони будуть писати цей закон, як і всі решта законів, виходячи виключно з інтересів того, хто є їхніми господарами. І навпаки, ті прості українці, які працюють, які заробляють фактично дохідну частину бюджету для української держави, вони залишаються безправними. Ми, як соціальні націоналісти, ми захищаємо того конкретного українця. І ми кажемо, нам в Україні потрібен середній клас. Нам в Україні потрібно захистити кожного українця. Нам в Україні треба, щоб українець був успішний, щоб він мав не тільки роботу, але щоб він мав достойно належну заробітну плату, щоб за ту заробітну плату він міг без проблем оплатити комунальні послуги, щоб він міг собі купити і для своєї родини товари першої необхідності, харчі, щоб він міг забезпечити свою сім'ю, ну, хоча б там раз чи два рази на рік, ну, достойною відпусткою. Нам такий українець потрібен в нашій державі. А олігархові це не потрібно. Тому що олігархові потрібно якнайшвидше заробити, висмоктати, позабирати. І от тому ця влада, вона так і діє. Вона кожних там кілька місяців підвищує тарифи, наприклад, на комунальні послуги. І причому дивиться, як реагує народ. Коли народ дає реакцію,
Тоді влада починає відступати, бо вона розуміє, що вона перейшла оту червону лінію, про яку ви говорите. Ну, а коли немає такої реакції, то, звісно, що вони починають сідати на голову. Або другий приклад я вам приведу. Наприклад, це от історія зараз з істерією щодо продажу землі сільськогосподарського призначення. Ви звернули увагу, що олігархи замовили навіть рекламу в засобах масової інформації про те, що ти мусиш заставити свого депутата продати землю. Ну, це взагалі, це є, ну, з одного боку, якби зрозуміло, бо вони прекрасно розуміють, якщо парламент дозволить продавати землю, то олігархи і скуплять ту землю, а з іншої сторони, ну, це є грабунок простих українців. Бо що каже, наприклад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Ми говоримо, що є 71% землі сільськогосподарського призначення. З них 2/3 цієї землі – це вже є паї, які люди мають у своїй власності. Ми ж кажемо, ці паї не можна продавати іноземцям і особам без громадянства. Якщо люди хочуть продати ці паї, ми ж не проти, щоб продали, якщо є таке бажання, не хочуть жити на землі і обробляти землю. Ви можете її продати тільки Національному земельному банку, який повинна створити держава. І Національний земельний банк повинен встановити таку ціну тієї землі, яка б відповідала, ну, загальносвітовій практиці. Бо в нас як буде? Зараз олігархи вкинуть купу грошей для того, щоб через рекламу переконати оцю бабусю на селі, що вона має натиснути різними методами на свого депутата, щоб депутат проголосував за продаж тої землі. Потім той самий олігарх, який вклав гроші в ту рекламу, він прийде і в тої бабусі купить той кусок землі. Не за, наприклад, 1010 євро, як та земля би мала коштувати, скажімо, в Європі, а за 1000 гривень. І ще скаже, що він великий благодійник. Звісно, що люди доведені до відчаю, бідні зараз, і не тільки по селах, а й по містах, вони зрозуміли, що навіть таким грошам будуть раді. Але, насправді, коли ти вже продаш той свій клапоть землі, ти ж її ніколи не повернеш. Тому що земна куля, вона не є гумовою. Це ти яблука зі свого саду можеш продати, на другий рік яблінка тобі вродить. А коли ти ту земельку продаш, все, до побачення. І тому ми кажемо, перше, паї можна продавати тільки державі. Друге, що ціна має відповідати загальносвітовій ціновій практиці. З урахуванням українського чорнозему, з урахуванням родючості, кадастри там, і так далі, і так далі. Другий момент. Є ще 4% землі, це є землі, присадибні земельні ділянки і землі під об'єктами нерухомості. Там хата плюс-мінус метр, твоя земля. Цю землю, прошу дуже, її можна продавати. Але є 26%, тобто чверть землі сільськогосподарського призначення, 26%. Це, власне, є оті землі не розпайовані. От саме про них ми, свободівці, націоналісти, говоримо, що їх не можна ні в якому випадку продавати. Це не може бути товар. А тим більше дикий ринок, який сьогодні вони нам нав'язують. Ми кажемо, що цю землю можна здавати в довгострокову оренду, з правом родинної спадщини, але аж ніяк не продавати. Вже казав, чи іноземцям, чи особам без громадянства. Держава повинна регулювати, власне, оцей процес. Більше того, наші політичні опоненти, які сьогодні є при владі, які верещать, що землю треба продати, дуже часто нам розказують, що є, виявляється, якісь вимоги від Міжнародного валютного фонду, що, типу, ми маємо це продати. Тобто, вони нам позику в мільярд, а ми за це маємо що? Найсвятіше, найцінніше безцінну продати? Землю. Тим більше, що, знаєте, то взагалі зараз якось дивно виглядає. По-перше, ту позику доведеться рано чи пізно віддавати. По-друге, як з'ясувалося, що це не була вимога Міжнародного валютного фонду. Це була якби пропозиція нашої влади. Типу, дайте нам позику, а ми вам продамо землю. Ну, це є повний абсурд. А є ще інша сторона цієї медалі щодо, власне, вимог МВФ і щодо продажу землі. А от давайте так подивимося. 116 сьогодні мільярдів доларів знаходиться в офшорних зонах коштів, які повивозили нечисті на руку олігархи і бізнесмени. А може би ті гроші з офшорів повернути і не ходити, не жебрати по цілому світу і в тих самих міжнародних фінансових інституціях випрошувати? А може ми порахуємо, скільки олігархи заборгували українському бюджету за найскромнішими даними, які публічно вже світяться в засобах масової інформації про гроші, які винні в якості несплати податків олігархи українському бюджету, це є близько 50 мільярдів. А ми ходимо, мільярд випрошуємо. Ну, даруйте, будь ласка, і ще й за той мільярд продаємо землю, готові продавати стратегічні підприємства. А крім того, а давайте подивимося, як є в світі.
Так от я хочу тим всім мудрагелям, які так дуже агітують за продаж землі сільськогосподарського призначення з молотка і хочуть зробити тут дикий ринок в нас в Україні, я хочу вам сказати, давайте зробимо так, як, наприклад, в Канаді. Ну, напевно, хороша, успішна країна. 94% земель в Канаді контролюється державою. Ні, давайте зробимо так, як в Ізраїлі. Це взагалі супер. От майже 95% землі в Ізраїлі – це є державна власність. Я хочу такий закон, як в Ізраїлі. Даруйте, будь ласка, але ж ви ратуєте за інше. Опоненти скажуть, що ми за Ізраїль агітуємо. Ми за справедливість. Ми, Сашко, за справедливість. Ми за те, що вони зміщують акценти. В них є політика подвійних стандартів. Вони розказують, що в цілому світі чуть чи не дикий ринок, а в цілому світі, ви візьміть, Данія, Голландія, Німеччина, Франція, скільки земель контролюється державою. І держава, вона собі визначає, що, наприклад, такий-то відсоток ми можемо здати в оренду. І причому не просто кожному здати в оренду, хто захоче. Люди, наприклад, в тій самій Німеччині мають іспит здавати. Чи вони знають, що з тою землею робити. Людям в оренду можуть давати землю тільки тим, які мають відповідну освіту. І які не посадять тобі завтра ріпак, розумієш, щоб та земля просто була знищена. Отже, якраз соціальний аспект нашої політики, політики українського націоналізму, полягає в тому, що ми захищаємо соціальні, економічні права українця, господаря цієї землі. Не роздерибанюємо все направо-наліво, як вони хочуть зробити, особливо в час війни. Ніхто в Європі в житті, напевно, якби вони вели війну, навіть не додумався будь-що продавати. Бо ви розумієте, якщо навіть щось продавати, то будуть продавати за безцінь. І ще одне хочу сказати. Коли ми вивчали то питання, яке є в світі, я вам хочу сказати, що дуже багато цивілізованих країн сьогодні навпаки розпочали зворотній процес, що там навіть де земля продана в приватну власність, вони мають цілі державні програми повернення хоча б частини землі, щоб могла контролювати держава. Тобто, не треба нам розказувати, що наша політика, вона не відповідає ринковим взаємостосункам, тому що свобода, от, власне, виходячи з наших наукових напрацювань, які в тому числі сьогодні проговорювалися на оцій шанованій потужній конференції в Івано-Франківську ідеологічній, ми відстоюємо інтереси соціально зорієнтованої ринкової економіки. Тобто ми виступаємо за справедливість, за соціальну справедливість, де українець буде відчувати себе господарем на своїй землі, де українець побудує державу, як то кажуть, без хлопа і без пана, велику, соборну, самостійну, незалежну, правову українську державу. Якщо так повернутися до теми конференції. Юля, одну хвильку, дивіться. Сьогодні мене науковці питали. Ми вдячні тобі, що нам організовуєш такі конференції. До речі, леву частку затрати цю конференцію понесла Всеукраїнська об'єднана «Свобода» партія, хоча конференція не є партійною. І вона ніколи не була. Ми з науковцями, і науковці не є партійними, там декілька людей, там, що належать до партії, ми з науковцями розробляємо наукові основи сучасних підходів до вирішення проблем. І будь-яка партія може використати цей багаж для розробки сучасної своєї ідеологічно-програмових засад. Натомість, щодо олігархів, щодо влади, вони, користуючись малоосвіченістю і неосвіченістю мас, просто маніпулюють. І тому такі конференції на державному рівні і не проводяться. І тому сьогодні, насправді, науковці не мають можливості поїхати на конференції. Їх на них не відряджають, їм гроші на них не дають. Вони не мають де спілкуватися. Чому? Бо те, що звучить на наукових основах, для влади невигідно. Будь-яка влада, яка є не від народу, а стоїть над народом, не потребує того, щоб на наукових основах розробляти політику. Ми говоримо про землю. Юля, от спочатку так дуже таке просте, примітивне, для кожної людини селянина зрозуміло. Ти комфортно будеш почувати себе в хаті, яку ти купила, але земля під хатою не твоя. Напевно, що ні, так? Кожного дня ти чекаєш, що прийде власник землі і скаже, я не претендую на твою хату, забирай її з моєї землі. Куди ти її забереш? От уяви собі, що всю українську землю скуплять. І тоді українська хата, українська держава буде стояти не на своїй землі. Прийде будь-хто. Чи олігарх, який, як правило, є не українського походження. Чи іноземець, який або сам, або через цього олігарха скупить землю і скаже, та нам не потрібна ваша українська хата під назвою держава. Забирайте її собі, десь кудись переносьте, бо ця земля наша. Ще одне. Знову ж таки, науковий характер конференції. І те, що влада не хоче чути. От сьогодні з усудного науковця прозвучало.
українська земля може прогодувати 300 мільйонів населення. В умовах загострення світової кризи в світі ви уявляєте, що це означає? Крім всього іншого, що ця земля може бути перестати нашою бути, і ми втратимо просто разом землею і державу, це ще є, скажімо, і економічний визиск. Тобто, дивіденди від того, що 300 мільйонів хочуть їсти, отримують або ті олігархи, які скуплять цю землю, або ж ті іноземні держави, які цю землю скуплять, і або будуть своїх громадян годувати, або ж отримувати зиск від того, що годують якихось інших громадян. Але від цього не буде зиску українцям і українській державі. Якщо українець сьогодні перебуває в тяжкому соціальному становищі, а його до такого спеціально довели становища, бо чим голодніший українець, тим більше він не бере участі в жодних політичних процесах і не цікавиться, що навколо нього відбувається. Якщо його довели до такого стану, і він хоче свою землю продати, то Олег Ярославович правий, то хай цю землю купить держава, і хай від того, що ця держава організує нормальне виробництво на землі і буде мати зиск, хай має зиск держава, бо держава потім буде розробляти соціальні програми захисту українців. Пенсійні, зарплата і все решта, і все решта, і все решта. До речі, ось ми навіть можемо подивитися зміст тих праць, які сьогодні оприлюднювалися на конференції. І це і дуже важливо. От, наприклад, франківський науковець Сергій Адамович мав доповідь «Аграрне питання в соціальній політиці ООН УПА в 40-х-50-х років». Або ще одна така праця пана Щура. «Похідні групи ОУН-Р та земельне питання 41-го року». Що це значить? Це значить, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в своїй сучасній політиці послуговується баченням земельних взаємостосунків, аграрного питання українськими націоналістами 30-х, 40-х, 50-х років, українських бандерівців. Ідеологія в соціальному і в економічному аспекті сьогодні трансформована через нашу призму, і ми вже її, ну скажімо, викладаємо в якості законів і відстоюємо ну, на вже загальнонаціональному сучасному рівні. Тобто ми осучаснюємо базові принципи світогляду українського націоналізму середини минулого століття і переносимо його на теперішній час. Переносимо в якості законопроєктів, в якості наших тез. І ми, власне, завдяки вам, дякуючи, можемо звернутися до людей, власне, задекларувати, щоб люди розуміли, що коли, наприклад, «Свобода» каже, що ми виступаємо проти продажі землі сільськогосподарського призначення, а за врегулювання того процесу, тобто ми не самі придумали собі щось. Ми базуємося на висновках науковців українського націоналізму минулого і висновках науковців теперішнього. Це є наші погляди. І, звісно, що для наших політичних опонентів, особливо для влади, іншого не знаходиться, як нас просто голослівно звинувачувати в якихось там найбільших гріхах. От «Свобода» правильні речі говорить, а ви там агенти Кремля. «Свобода» говорить ще правильніші речі. О, ви комуністи. Хоча наші погляди, ну, абсолютно взаємопротилежні. Що це означає, що просто аргументів по відношенню нашої політичної сили і до нашої ідеології і наших принципів в теперішньої влади і наших так званих політичних опонентів просто немає. Знову ж таки, от, повернутися сам до Максимовича. Ми ж не тільки говоримо, як красиво ви було, зачепили нас. Як красиво було в програмах ООН. Чому? Сьогодні не бракує тих, хто цитує Бандеру, Стецька, Міхновського, шукає цитату в програмах ООН, як би при допомозі тої цитати пояснити, що відбувається сьогодні. Вони відповіли на проблеми, які стояли перед ними. А ми, відштовхуючись від їх напрацювання, шукаємо відповіді на проблеми, які стоять перед нами. Тому, зразу ж таки, після тих тем, які назвав Олег Ярославович, наступна тема, скажімо, от, професор Чупрій. Глобалізаційні процеси і проблеми соціальної політики в національних державах. Так от, що таке глобалізація? Який натиск глобалізації, як транснаціональні компанії, заходячи в такі держави нестабільного типу, як наша, заставляють уряди, аби понизили соціальні стандарти. Ми принесемо вам в Україну інвестиції, але ми принесемо, якщо ви знизите рівень заробітної плати, підвищите пенсійний вік, там, ну і так далі, і так далі, і так далі. От треба розуміти, що відбувається, щоб знати, в який бік рухатися. Рухатись на наукових основах. От, власне, на наукових основах. Ви на початку розмови сказали, що в 13-му році, чи там питаєшся, жовтень чи вересень, ви говорили про українську революцію. Тоді це здавалося якимось, ну,
дуже сміливе припущення. Нездійсненою утопією. Так, тому що вважалося, що люди розчаровані, влада Януковича, вона навічно, влада Партії регіонів. Зараз ви говорите про соціальний вибух чи соціальне піднесення. Про що саме? Я, до речі, нагадаю про ту тему, яку ви сказали. Ми взагалі, от в рамках тої теми, що я сказав, ідеологію українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави, ми шукаємо теми, які болять. От, скажімо, тема етнонаціональні відносини в українській державі. Так, є багато маніпуляцій. О, в нас там понад 100 націй, національностей, треба всіх берегти, всім все допомагати, навіть з українця забирати, йому віддавати. Брехня – це все. Тому що наша держава не багатонаціональна, а за міжнародними мірками мононаціональна. Бо у світі мононаціональна держава – це та, в якій одна нація, себто корінна, титульна, має 68%. У нас майже 80%. У нас мононаціональна держава. І перш за все треба дбати за тих, хто складає ядро українського народу і української держави. І кожен, хто хоче комфортно жити в цій державі, має перш за все знати, як живе корінна нація. Знову ж таки, про революцію. Ми у 2012 році зробили нашу конференцію «Національна революція. Європейська практика, український контекст». І ми тоді казали, ситуація така в суспільстві, атмосфера така в суспільстві, що скоро може бути революція. Ми тоді дискутували. Хочете, підніміть тематику нашої теми нашої конференції і наше напрацювання. От ми не можемо сказати, коли ця революція буде в 13-му, 14-му, 15-му році. Бо як казав Ярослав Стецько, революція це не змова, коли можна назвати час і добу. Скажімо, там 15 червня о 13-й годині захопити вокзал, базар і тому подібне. Революція це процес. І коли цей процес нагнітається, і сума ознак революційних набирає ваги в суспільстві, будь-яка іскра може спричинити революцію. І ми казали, революція гряде. І вона прийшла. Ми це сказали в 12-му році, вона прийшла в 14-му році. Через два роки після, як ми сказали. Сьогодні ми кажемо, велика соціальна проблема. І ця велика соціальна проблема може призвести до соціального вибуху раз, тому що ніхто не потерпів, щоб його знищували, або ж до ліквідації українців як таких і ліквідації держави як такої. Чи потерплять українці, які вже сотні років перетерпіли, що їх, скажімо, пхали, вибачайте, писком до асфальту? Ні, не терпіли. Так і тепер. Чи потерплять українці, що їх просто ліквідовують як націю, виморюють сучасним геноцидом? Ні, не потерплять. Отже, якщо не потерплять, буде бунт на соціальній основі. Я повторюю ще раз, той наступний зрив, який буде, він буде на соціальній антиолігархічній основі. Тому що олігарх, дбаючи про свої надприбутки, плювати ходив на те, яка в тебе пенсія, яка в тебе заробітна плата. Йому треба максимально витиснути з вкраденого українського виробництва, заводу, з українських надр, залучити позики, піти на зустріч транснаціональним компаніям, знизити соціальні стандарти, а ті позики, які залучить, вкрасти і поділити між собою. Але якщо так буде продовжуватися, буде вибух. Якщо ж чинна влада вибуху не хоче, хай прислухається до висновки науковців. І хай напрацьовує програми соціального захисту, які б дозволили людям жити достойно, які б дозволили українській нації не вимирати, а відновлюватися. Принаймні один до одного. Бо я повторюю ще раз, науковці б'ють в тривожні дзвони. Науковці кажуть, через 20... Сьогодні в нас який рік? 17-й? До 50-го не так і далеко. Прогнози кажуть, у нас може бути 25. Якщо у 50-му році 25, до кінця століття нація зникне як така. Чи нація з цим погодиться? Не погодиться. Але цей соціальний вибух, до речі, він буде з національним аспектом однозначно. Бо те, про що говорив Олександр Максимович, що зараз дуже модно, особливо зі сторони влади, є дуже захищати права національних меншин. Але чомусь забувають про права українців. Тобто захопилися занадто захистом прав інших. Ми ж то не проти, щоб шанувати і там мову представників національних меншин, і культуру, і традицію, і церкву. Прошу дуже. В кожній державі, цивілізованій державі світу, є такі принципи захисту представників національних меншин. Але у випадку, якщо є захищена титульна нація, якщо не визискується з титульної нації, але є інший аспект, який би мені хотілося сказати. А хто такі національні меншини? Нас же ж скасували графу в паспорті національність. У нас немає, от в мене зараз внучка народилася, ми її не могли записати в свідоцтві про народження, що в неї тато українець, мама українка і вона українка. Хто національні меншини? Хто зараз може до нас прийти? Хто угорець? І скаже хто так. Єврей, якщо хто в тебе. Ви ж самі це скасували, а тепер приходите і каже захисти права національних меншин.
А хто, де ви є, де? Покажіть, де статистика, де що? І я так, є момент, коли інші держави, та сама Угорщина, Румунія, Росія, активно роздає паспорти своєї держави тут. Але, можливо, це робиться для того, щоб потім відхапати частину нашої території, розказуючи, що вони захищають інтереси своїх співгромадян. Тому українська влада повинна бути владою національною. Українська влада не повинна стимулювати до революції, такої, про яку ми говоримо, на соціальному ґрунті і, ну, скажімо, виходячи з національного приниження титульної нації. Влада, навпаки, повинна бути захисником національних інтересів і виразником їхніх національних інтересів. Але сьогодні того немає. Сьогодні того немає. Сьогодні є влада, яка думає про інтереси власної кишені, влада, яка спекулює, обдурює людей, влада, яка, скажімо, хапається нібито за правильні теми, але суть вирішення тих питань є зовсім неправильна. От можна згадати, скажімо, історію з люстрацією. Коли ми запропонували чіткий закон про люстрацію, де говорилося, і ви знаєте, ми не раз навіть в тій студії говорили, що заборона обіймати протягом 5 років будь-які посади тим, хто був в колишньому режимі Януковича, комуніста, КГБіста, оприлюднення списків агентів КГБ, влада цей закон взяла, залишила тільки одну назву про очищення влади і люстрацію, а суть залишила за собою. І в результаті ніякої люстрації не відбулося. Вони скомпрометували сам термін і сам процес, розумієте? І наш закон так і залишився під сукном лежати. Я можу привести десятки, може навіть і сотні прикладів таких пропозицій Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які перекручувалися і пізніше, скажімо, навіть тепер, голосуючи за подібні речі і впроваджуючи їх, ми розуміємо, що це є тільки бутафорія, це робиться тільки заради того, щоб задурити українців бурхливою діяльністю влади. Ну, що вони, реформи хоч якісь провели? Але ж рекламують. Чи що вони, може, з корупцією поборолися? І навіть навпаки, голосуванням на актуальні теми, які люди хочуть чути, відволікається увага від таких небезпечних тем, як от, скажімо, допродати стратегічні підприємства, захопити землю, понизити соціальні стандарти, збільшити пенсійний вік. І тому ось це теми, які треба обговорювати. Ось це теми, які впливають на те, про що я кажу, що вимирає українська нація. Ні, треба відволікти увагу якимись такими, знаєте, бульковими темами, а справжні глибинні теми заговорити і замовчати. До речі, за нашою інформацією, в парламенті вони розуміють, що вони ніяк не можуть налагодити нормальну роботу Верховної Ради. Вони просто хочуть пакетом, уявляєте собі, товариство, проголосувати 3 законопроекти. Глобальні законопроекти. Пенсійна реформа, питання продажу землі і продажу стратегічних підприємств, приватизації. Тобто, це одним голосуванням вони все вкупу хочуть збити і проголосувати в інтересах, звісно, що олігархів, а не в інтересах українців, в час війни, тому що в них якісь там є певні зобов'язання і їхня кишеня їм пече. Або інакше лежить, допродати і втікти. Та, то звичайно, то як в тій байці Руданського. Теж люблю про то згадувати, коли в цигана спиталися, що цигане, а що ти будеш робити, як станеш царем? Каже, я нацарюю 100 рублів і втік. Ну, то десь влада десь в таких межах працює сьогодні. На жаль, час ефіру обмежений. Дякуємо за розмову. Справді, багато важливих тем, про які ви говорили. Будемо їх піднімати в наступних наших передачах, тому запрошую вас до нас іще, тому що багато важливих питань і щодо українського націоналізму, і щодо соціальної політики. Варті теж обговорити. Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся залученою. Далі ще багато цікавого. Назем, дякую. Хай всім щастить. Слава Україні! Героям слава!